СБУ знешкодила у Дніпрі злочинне угруповання, яке викрадало і тероризувало заможних жителів. Очолював банду 25-річний чоловік, який зараз у СІЗО під слідством за розбій і грабіж. Його спільниками були 9 чоловіків від 20 до 38 років. Більшість неодноразово притягувались до відповідальності за вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів. Зловмисники спеціалізувались на розбійних нападах та вимаганні грошей, у тому числі в представників малого і середнього бізнесу. У разі відмови погрожували фізичною розправою та знищенням майна. 5 членів банди заскочили на гарячому при спробі ще одного викрадення. 4 інших затримали вдома. Під час обшуків у підозрюваних вилучили незареєстровану зброю, номерні знаки на авто, радіостанції, наркотики та гроші. Фігурантам повідомили про підозру, вирішується питання про обрання затриманим запобіжного заходу. Учасники банди викрали місцевого підприємця та примусово утримували його в орендованому приміщенні. Там потерпілого били і чинили психологічний тиск. Таким чином, зловмисники отримали ключ від його приватної оселі. Грабіжники винесли з квартири чоловіка готівку в іноземній валюті на загальну суму понад 1 000 000 гривень. Для маскування злочинних дій фігуранти постійно змінювали автомобілі, використовували перуки, підроблені автономери та фальшиві посвідчення СБУ.